Партия «Единая Россия» – это партия реальных дел. Своих не бросаем. 10 вересня Росія голосуватиме. Це вибори до місцевих рад. Голосування влади Російської Федерації вирішила провести і на окупованих нею територіях України, у 4 областях та анексованому Криму, які Росія спочатку заграбала, а потім приєднала до себе. Серед кандидатів не просто росіяни, а російські військові, які брали участь у повномасштабному вторгненні, вбивали і катували людей. Уявіть собі, а тепер на територіях, де вони вчиняли звірство, вони балотуватимуться в місцеві ради. Разом з нашою редакторкою сайту Наталею Кулакевич ми зібрали для вас 5 російських військових, які ще вчора скоювали воєнні злочини, а зараз претендують на владні позиції на окупованих територіях. Детальніше про це у матеріалі «Слідство інфо». Але перед тим нагадую вам поставити вподобайку та підписатись на наш канал, якщо вам сподобається наше відео. На псевдовиборах до місцевих рад за виборчим законодавством Росії на окупованих територіях балотуються російські депутати, військові та місцеві колаборанти. Ми зосередились на учасниках так званої спеціальної воєнної операції. Серед них як російські військові, так і українці, які перейшли на бік Росії. У своїй агітаційній кампанії російські військові вихваляються тим, як окуповували українські міста та села. Вони вважаються своєю основною перевагою на фейкових виборах. Деякі кандидати воювали проти України ще з 2014 року. Обрані депутати сформують парламенти, вони будуть займатися законотворчою діяльністю та обиратимуть місцевих голів регіонів та органів місцевого самоврядування. Тобто місцеві мешканці взагалі не обиратимуть виконавчу владу. Один з кандидатів, який хоче влади в окупованому Криму – 50-річний Олександр Столбов. Він родом з Свердловської області. Олександр сам взяв участь у так званій воєнній операції, про що повідомив своїх виборців. Учасник спеціальної воєнної операції. В феврале 2022 года одним из первых публично поддержал решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о проведении специальной военной операции в связи с ситуацией в Донбассе. Своих не бросаем. Столбов не просто вбивця, він проактивний громадянин. До того, як приїхати в Україну зі зброєю, окупант виходив на одиночні пікети з плакатом з надписом «За звільнення України від неонацистів та терористів». Ще один окупант, який претендує стати депутатом – Артем Баєв. Він має українське коріння, родом із нині окупованого міста Моспине Донецької області. Хочу на законодавчому рівні займатися підтримкою. Всіх, не щадя життя і здоров'я, уничтожають фашистів, які зомбіровані американськими кураторами, хотят отобрать у нас наши земли, наш язык, нашу культуру. Своєю основною задачею Баєв вбачає принудить Україну к миру. Пока российские вооруженные силы продолжают выполнять боевые задачи в рамках специальной военной операции по принуждению Украины к миру, все больше граждан Российской Федерации заявляют желание присоединиться к защитникам Донбасса в качестве добровольцев. Ще один – доброволець, 25-річний Марк Воржев з Сєвєродонецька, що на Луганщині, також балотується на виборах від партії «Єдина Росія». Ще у 2014 році Марк став одним із тих, хто очолив рух «Руська весна» і брав участь у захопленні будівлі СБУ у Луганську. Тоді купка проросійських сепаратистів захопила місцеве управління Служби безпеки України, винесла звідти всю зброю та записувала відеозвернення з вимогами провести референдум, погрожуючи відкритим протистоянням. У 2022 році Марк долучився до так званої СВО і пішов на Київ. Мені прийшлося знову взяти в руки зброю з початком спеціальної воєнної операції. В составі добровольчого батальйону заходив на Київ. 24 февраля. После вели бои под Изюмом. Но когда уже в городе ситуация стабилизировалась, я снова отправился на фронт. Сейчас я служу на должности заместитель командира батальона по боевой подготовке. Ще один кандидат від «Єдиної Росії» В'ячеслав Губин у своїй передвиборчій візитівці пише, що народився у російському Липецьку. Насправді, окупант довгий час жив на Харківщині, де у 2014 році брав участь у спробі створення так званої ХНР –
Харківської Народної Республіки. Проєкт «Україна» – преступний проєкт, созданий в кінці 19 віка по приказу австро-венгерського генштаба. Да, Малоросія, будуще государство, буде суверенним, независимим государством. Його дружина Лілія Губіна – харків'янка. Однак навіть вона не спонукала Губіна більше полюбити Україну. Ми всі бачили, що армія Російської Федерації зробила з її рідним містом. В одному з російських інтерв'ю Губіна називають батьком харківським. В'ячеслава, батю харківського Губіна, так і підмивають назвати легендарним. Но очень уж он не любит это слово. Говорит, оно попахивает бронзой и могильной плитой. У подружжя є двоє дітей – донька та син. Син Святослав Губін пішов воювати за Росію ще під час окупації Донецької та Луганської областей. Під час війни за псевдореспубліки ДНР та ЛНР Губін-молодший потрапив у полон до української армії. Його обміняли у 2017 році. Вас можна поздравити з повернення сина? Так, да, слава Богу, дождались. Скільки років він був там? С 9 мая 2015 года ждали. Чуть меньше 4 лет. По сути, получается, это весь свой срок отсидел? Ну, почти, да. То есть я даже сомневался, ехать, нехать. Потому... Наступний кандидат військовий – 37-річний Артур Галкін. З окупованого 2014 році антрациту Луганської області. Під час окупації міста почав співпрацювати з росіянами. Кар'єра Галкіна стрімко пішла вгору. Він з простого шахтаря дослужився до заступника гендиректора з охорони праці одного з гірничодобувних підприємств окупованого антрациту. Пройшов путь від горноробочого підземного до заместителя генерального директора по охороні труда. У лютому 2022-го Галкін добровільно вирішив взяти участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. В феврале 2022 года став в ряди добровольців на защиту нашей родины, так как считаю себя патриотом. В настоящее время продолжаю служить в рядах нашей армии. Окупант закликає підтримати російського диктатора Путіна та вірити у Збройні сили Російської Федерації. Наша армія зможе добитися всіх поставлених перед ней целей, обеспечить безопасность наших рубежей. Сегодня, как никогда, важно сплотиться, поддержать нашего президента и верить в наші вооруженные сили. Ми побачили декількох депутатів, які братимуть участь у псевдовиборах на окупованих територіях. Однак з самими виборами не все так просто. Росія не встигає до 10 вересня роздати російські паспорти, тому дозволить голосувати з українськими або навіть з водійськими посвідченнями. Щоби точно отримати голоси для красивої картинки російської пропаганди, вибори почнуться на декілька днів раніше. Як показує попередній досвід російських так званих виборів, голосувати українцям на окупованих територіях, скоріш за все, доведеться під дулом автоматів. Українська армія також готується до виборів на тимчасово окупованих територіях. Ось, наприклад, у Кам'янці-Дніпровській в Запорізькій області в так звану виборчу дільницю прилетів український дрон. За попередньою інформацією, там було ліквідовано понад 30 російських окупантів. А що думаєте ви, чи вдасться росіянам провести вибори на тимчасово окупованих територіях? Також, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, якщо вам сподобалось це відео.